На це засідання міністри закордонних справ з усіх куточків Євросоюзу з'їжджаються з хорошим настроєм. Новини та відео з Херсону підняли дух не лише їм, а їхнім виборцям, мільйонам європейців, які ще раз переконалися, що їхні зусилля із допомоги Україні варті того. Що таке звільнення? В останні дні ми дізналися завдяки відео з Херсона. Ми по-новому зрозуміли значення слова «визволення». Це коли ми бачили, як радіють люди, як матері обіймають своїх синів, як люди після 9 місяців жахливої окупації знову змогли дихати вільно. Це насправді і є визволення. Німецька міністр закордонних справ наголосила, що ситуація з Херсоном дає відповідь на запитання, чи варто звільняти усі окуповані українські території. Варто, бо люди там не живуть, а виживають, підкреслила міністр. Тим часом очільники МЗС країн Балтії закликали постачати Україні більше зброї і швидше, бо саме від цього, за їхніми словами, залежить, коли закінчиться війна. Війна триває вже 9 місяців і все ще не завершилася перемогою України. А це означає, що ми, західна спільнота, ще не зробили достатньо. По-перше, військова допомога. Якщо порівняти загальну європейську підтримку та підтримку США, ми бачимо, що можна було б зробити набагато більше. По-друге, санкції. Росія заробила велетенські прибутки за рахунок вищих цін на нафту і газ. Ми маємо негайно придумати новий пакет санкцій, щоб дати їм новий розмах. Ми досі чекаємо на 9-й санкційний пакет. Дехто каже, що уже нема на що їх накладати, що все, на що ЄС міг накласти санкції, уже в списках. Я ж хочу розвіяти цю неправду. Литва запропонувала низку позицій уже кілька тижнів тому. І ми досі чекаємо на відповідь від інституцій. Верховний представник ЄС з питань безпеки Жозеп Борель тим часом на запитання про 9-й санкційний пакет відповів не сьогодні. Натомість зараз країни Євросоюзу домовляються про старт тренувальної військової місії – вишкіл 15 тисяч мобілізованих українців на території Євросоюзу. Ми рекордно швидко ухвалили рішення про запуск цієї місії, і вона почне працювати вже за кілька тижнів. Це буде у Польщі, і багато країн хочуть також взяти участь у цій тренувальній місії. Ми також обговоримо обсяги нашої військової допомоги, яка більша, ніж йдеться у деяких новинах, тож озвучити коректні цифри важливо. Важливо і продовжувати надавати Україні військову та фінансову допомогу, наголосив Жозеп Борель. На питання деяких журналістів, чи не час говорити про перемир'я, відповів, це має вирішувати лише Україна. Справа Брюсселя – підтримувати Київ у всьому, зокрема й фінансово. Тож міністри також обговорять запропоновану Єврокомісією програму макрофінансової допомоги на наступний рік. Згідно з нею, Україна отримуватиме щомісяця 1,5 мільярда євро безвідсоткової позики на зарплати бюджетникам, пенсії та реформи. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».